c'est pas ce qu'ils ont pris, mais... Одна ракета прилетела с той стороны. Да. Это дом, наш дом культуры. А потом через 5 дней авиаудар был. 3 авиабомбы, 2 не разорвались, вот этой здесь. Одна разорвалась, опять же клуб. Там воронка, тоже место. Там есть, не ходили, не смотрели? Пока еще нет. Там есть, можно. Декілька містечок маленьких більше не існує. І це просто трагедія. Я вважаю, що саме це трагедія, їх просто немає. Просто немає, і людей цих немає. І більше їх не буде. Тому ми всі на фронті, і я вважаю, що там загиблі люди, вони загиблі і серед нас. These are not blown yet. There are two things. Нет. Бунёвый лазит. Бунёвый. Ворог продовжує наносити авіа і ракетні удари по місту Чернігів. Гибнуть мирні люди. Дуже багато людей отримує поранення. Ворог наносить удари по цивільній інфраструктурі. Там, де військових нема і не було. Сьогодні прилетіло в готель «Україна», я зараз тут знаходжусь, нема більше готелю, але є Україна, і вона буде.